Історія Мукачева роками зберігається в старовинних зображеннях та листівках. Протягом різних епох мінялася як архітектура міста, так і менталітет людей. Місцевий гід-екскурсовод Ігор Гуледза вже багато років займається колекціонуванням старих фотокарток Мукачева та розповідає, що знання історії допомагає йому і в роботі. Проводячи екскурсії, я звернув увагу на старі зображення Мукачева, які дуже допомагають мені пояснити, показати людям, як там змінилося Мукачево. Відтак отримав спочатку подарунок, після якого почав колекціонувати листівки та поштівки з видами Мукачева. Колекції пана Ігора наразі перебуває понад 100 фотографій та листівок. Першу свою фотокартку він отримав у подарунок. З цього і почалося його хобі. Переважна більшість, а це десь майже 100 зображень, це є початок 20-го століття. Найстаріше в моїй колекції – це якраз там початок 1900-х років. І трохи є зображення радянського періоду. Більшість з них – це центральна частина Мукачева, так само трохи і замку Паланок. Саме по фото добре видно, як змінювалася історія міста, його архітектура та менталітет, каже пан Ігор. По фотографіях дуже добре видно, як змінилося місто, що збереглося, що зазнало змін або чого зараз немає. А конкретно по людях, то точно можна зауважити різницю в моді, одязі, як люди одягалися, виглядали тоді і зараз. Знати свою історію та історію свого міста – це ще найменше цікаво. А розуміння важливості такого роду пізнання приходить у процесі вивчення історії. Звичайно, я прагну і намагаюся до збільшення своєї колекції. Я її не тримаю лише в себе, я своїми цими листівками ділюся. Я ділюся ними в соцмережах, я ділюся ними під час проведення екскурсій, де показую гостям міста, щоб вони краще прониклися Мукачевом, зрозуміли, там, відчули його душу. От, тому насправді це як і працює і для гостей, так і намагаюся познайомити мукачевців, ті, які, можливо, там не до кінця усвідомлюють чи звертають увагу про зміни в місті. На прикладі кількох об'єктів чоловік визначив зміни, які торкнулися мукачевських споруд. Однак мало хто про них знає. У мене зараз за спиною дуже знакове місце насправді для Мукачева, історія якого колись почалась з корчми, згодом воно все переросло в готель. Відповідно, найстаріший, один з найцікавіших, готель «Зірка». І тут якраз він, по ньому добре видно, коли от такі невеликі зміни вносилися. Готель, який спочатку був там збудований як двоповерховий, а згодом з'являється третій поверх. Так насправді трапилося ще з деякими будівлями в центрі міста, які там приросли додатковою поверховістю. Зараз вже важко усвідомити, що виявляється, раніше було два, а не як всі зараз звикли до трьох поверхів. Мукачевцям вже радять любити своє місто таким, яким воно є, більше гуляти та пізнавати свій край.